Наш пріоритет – освітня реформа. Міністр освіти Лілія Гриневич є представником нашої політичної команди. Ми повністю підтримуємо розпочату безпрецедентну і системну реформу, що відбувається за найкращими європейськими стандартами. Ця реформа – остаточний розрив з радянською системою освіти, яка була спрямована на пригнічення особистості дитини і зубріння мертвого багажу знань. Реформа Гриневич утверджує націю вільних, освічених, адаптованих до нового часу громадян. Друге, ми наполягаємо на продовженні реформи щодо змін у Міністерстві охорони здоров'я. Очевидно, що немає жодної іншої сфери, від якої б настільки залежало життя і здоров'я кожної людини. Тому ми вважаємо, що розпочавши реформу, треба йти далі, не зупиняючись, водночас забезпечуючи високий достатній рівень медичного обслуговування громадян на перехідний період. Вимагаємо від Міністерства охорони здоров'я показати, як реально буде працювати система на всіх рівнях, показати законодавчі і підзаконні акти, які регулюють цю надважливу сферу життя. МОЗ має провести необхідну інформаційну роботу, щоб зняти панічний острах.